звільнення після Другої світової війни, як воно проводилось. Після закінчення війни налічувала армія 11 мільйонів чоловік, що було надмірно для мирного часу. У липні 45-го року спочатку було звільнено сержантів і солдатів старше 45 років, а офіцерів старше 50 років. З вересня 45-го почалось звільнення у запас солдатів і сержантів старше 30 років, і навіть солдатів